кожного дня одна й та ж історія, розповідають жителі будинків по вулиці Репіна у Дніпрі. Кожен день відключають світ на кілька годин. Постійно якісь перебої в роботі, постійно світ тухне, мерцає. Тільки пропадає світ, дзвоню в кол-центр ДТЕК. За це час, поки вони відреагують, вже встигає остати дім. Ну і починаються проблеми і з системою отоплення. І буває, що виходить із строю електрообладнання домашнього. Дніпрянка Наталя каже, вперше у них зникло світло торік, 7 грудня. Однак і до того часу з електропостачанням були проблеми. Напруга у мережі постійно стрибає, одного разу ледь не дійшло до трагедії. Загорівся стабілізатор. Та слава Богу, що я була вдома. Я виключила все напряження. Ну просто був пожар. Чорна стіна, чорний потолок. Представники енергопостачальної компанії на виклики приїздять, але щойно поїдуть, світло знову зникає. Тому місцеві почали самотужки розбиратися у ситуації. Андрій говорить, жителі дійшли висновку, що проблема у пакетному вимикачеві, що розташований на перерозподільній станції. До неї під'єднано ще декілька вулиць на житловому масиві Калинівській. Через велике навантаження обладнання і вимикається. Енергетики його під'єднують, а невдовзі пакетник знову вибиває. Ми пропонували вже поміняти пакетник за свой счет, на нашу просьбу отказали. Говорит, не сертифицированный пакетник надо. То есть, ну, это их там моменты какие-то. Сейчас напряжение более-менее 183. Вон, смотрите. 183, 222, 230. Это редко такое вообще бывает. У нас бывает даже 145, у меня стабилизатор выключается. Все, не вытягивает больше напряжения. В енергопостачальній компанії відзначають, проблема у перенавантаженні. Через занизьку температуру на дворі люди масово вмикали електрообігрівачі. І мережа не витримала. Однак, переконують, тепер проблем не має бути. Були пошкодження на повітряній лінії електропередачі, вибивав автомат 250 ампер, навантаження зашкалювали за 300 ампер. Це і призвело до аварійного відключення. На даний момент аварія усунена. Електропостачання відновлення, устаткування працює в штатному режимі. Однак місцевих така відповідь не влаштовує. Кажуть, якщо вчасно платять по рахунках, то електрика має бути за будь-якої погоди. Інна Таранець, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».